З пані Вірою розмовляємо крізь решітку на вікні, бо ж спуститися до нас жінка не може. Каже, вже другу добу з будинку не виходить, адже поряд усе затопило водою. Третю добу в нас тече вода. Ми вже зверталися і у жилсервіс, і у водоканал, і зверталися у міську раду. У нас там зареєстровано, але ніхто нічого не робить. Про проблему на вулиці Незалежності розповідає і Владислав. Спочатку воно начебто невеличке озерце було, ну, подумав, ну, відкачуємо, може щось там налилося. Потім повертаюся додому, а там вже озеро. Чоловік додає, майже одразу звернулися до комунальників, але ті сказали, що проблема не в будинку. Потім мешканці зателефонували до водоканалу. Вони відкачали джерельну, але та знову повертається і утворює озеро біля дому. Тече десь за будинком, по якомусь там каналу, я не знаю. Я не знаю, що саме, який канал, можливо, там, де труба лежить, яка заходить. Воно зі слів аварійки сказали, що тече до нас до підвалу, а з підвалу вже піднімається і тече до нас на вулицю. Ось наш підвал. Тут у нас ключі здоров'я, тому можна брати і набирати безкоштовну водичку. На озеро біля дому жаліється і пані Анна. Їй 90. Зізнається, ходити і так важко, а стрибати по камінцях, аби не втрапити у калюжу, і взагалі не може. Я вийшла, не можу. Я піднялася наверх, взула колоші, тоді слюсар зняв чоботи. Я взяла чоботи і вийшла. Тим часом у Дніпроводоканалі кажуть, про проблему знають. Та запевняють, усунули її одразу, як надійшла заявка. Було пошкодження водопостачання. Мережа водопостачання в колодязі, мережа діаметром 150 міліметрів. Бригада виїхала один раз, відкачала воду, перекрились магістраль, відкачали воду, провели ремонтні роботи зварні. У водоканалі додають, такі пориви є частою проблемою. Це звичайна ситуація, яких, я ж повторююсь, близько 100 заявок відпрацьовує підприємство щодня на території міста Дніпро. Фахівці наголошують, якщо подібна проблема з'явилася і у вас, звертайтеся на гарячу лінію міської ради. Наталія Богиня, Каріна Зайналова, Антоніна Чуйко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».